проглянули фрагмент нашого музичного уроку, де ми використовуємо орф-інструменти, також діти співають і грають. І через гру на інструментах вони вчаться себе реалізовувати і концентруватися на слуханні класичної музичної музики. І справді, що моє завдання – навчити їх слухати класичну музику, навчити любити справжню музику, яка буде їм потім в житті великим розвитком у їхніх досягненнях.